Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». Ви дивитесь програму «Родина». І поговоримо ми сьогодні про свято Великодня. Це свято було встановлене у пам'ять Воскресіння, розп'ятого на хресті Ісуса Христа. Після введення християнства на Русі Великдень злився з весняним святом стародавніх слов'ян. Пасха відзначається після першого весняного молодого місяця, у неділю, яку називають «Світлою». Великдень – це цілий обрядовий цикл, що включає Страсний тиждень, котрий у свою чергу поділяється на Вербну неділю, Чистий четвер, Великдень Пасха та Світлий Великодній тиждень, до якого входять Радуниця вшанування предків і Світлий понеділок. До Великодня віруючі готуються 7 тижнів Великого посту. Останній перед Пасхою тиждень називають Страсним або Білим. Великдень – це свято родинне, тому на ранок усі обов'язково мусять зібратися за Великоднім столом. Тоді, за повір'ям, родина буде триматися разом протягом усього року. Про різні цікаві традиції і звичаї сьогодні нам розкаже гостя програми «Родина». Знайомтесь, Марія Володимирівна Масловська, заступник директора Інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю вас, Марія Володимирівна. Доброго дня. Марія Володимирівна, розкажіть, будь ласка, про ті традиції, яких мають обов'язково дотримуватись українці, готуючись до свята Великодня, особливо у Чистий четвер, і загалом про ті, які збереглися у вашій родині, яких ви дотримувалися і передаєте вже і студентам своїм. Я хочу розпочати свою розповідь із того, що, так як ви сказали, що ще язичники або погани називали наших пращурів, уже святкували Великдень, його називали Великим Днем, адже це було свято дня народження молодого сонця Ярила. Саме кажуть, що у цей день Ярило народжується і сонечко грає. Отож, випікання хліба, який сьогодні ми називаємо Пасхою, це є шана, це є жертва саме Богу Ярилу. Українці із прийняттям християнства, на щастя, дуже багато зберегли із тих прадавніх язичницьких часів. Зокрема, ще трипільці робили писанку. Отже, я сказала, вже випікали хліб, поклонялися сонечку. І якщо ми візьмемо, зокрема, писанку, то ми побачимо, що дуже багато саме цих символів відобразили пращури наші у своїх писанках, про які я розповім пізніше. Угу. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що випікання хліба, випікання Пасхи, так? За деякими джерелами випікали Пасху у Чистий четвер, так? За іншими – у п'ятницю або у суботу. Коли все-таки правильно випікати Пасху і які традиції саме по випіканню ви своїй мами започаткували? Я не можу сказати, що правильно-неправильно, але у книгах знаходимо таке, що найкраще випікати у четвер або в п'ятницю саме Пасху. Яйця фарбувати або писати писанки добре у суботу, хоча писанки писали весь Великий піст, тому що їх треба було написати багато, бо діти приходили хрестуватись до тих людей, хто давав писаночку, бо ж писаночка – це символ життя. Пасхи є різні. Сьогодні в Україні література дає, що є і козацька Пасха, і подільська Пасха, і чорна Пасха, і сирна Пасха. Зокрема, сирну Пасху випікали, це як символ Голгофи. Тобто туди, куди Ісус Христос ніс хрест, власне кажучи, де закінчилось його земне життя. Ну, і є різні рецепти пасок. Взагалі, кажуть, що за Пасхою треба слідкувати, щоб вона випікалася гарною, так, як і коровай. Щоб на ній не було тріщин, щоб вона, не дай Боже, десь не поламалася. Тому що, власне кажучи, це є побажання своїй родині на цілий рік щастя, здоров'я і добра. Є таке повір'я, коли Пасха виросла високою і виросла і була без тріщин, так, то всі члени родини будуть здоровими і рік для родини буде щасливим. Саме так? Так. А у вас у родині був який такий улюблений рецепт Пасхи від мами? Взагалі, рецепт Пасхи такої справжньої, багатої, це треба понад 40 жовтків вбити у Пасху. І Пасхи колись же випікалися на всіх членів родини. Тобто, кожному своя пасочка. Так, бо до церкви йшли, а йшли всіми родинами. Я згадую своє дитинство, коли матуся з бабунею йшли на всю ношну,
Тобто вже 10 чи в 9 годин вони йшли і там цілу ніч стояли, а тато нас маленьких брав, вся одежа була складена на стільчиках чи на ліжечку, ми одягалися, все повинно було бути до Великого дня святкове, все було повинно бути новеньке, ми одягалися і йшли до церкви. Але перед цим я згадую теж навіть свою юність, що біля церкви обов'язково клали вогнища. Палили дерева, гілки, палили шини, тобто багато вогнища. До речі, в книгах я навіть знаходжу, що це освічували ангелам шлях, щоб вони бачили, що роблять люди на землі, як люди готуються до Великого свята. І де, в яких селах, і сьогодні зберігся саме цей звичай – палити вогнища. Отож, я вернуся до того, що татуся брали нас за руку чи на руки і вели. Хоча було це 3 роки, 4-5, і вели до церкви. Всі освячували церкву і приходили всі додому і, називається, розговлялися. Але перед цим просили вибачення усіх мертвих, що хто помер, згадували хороші їхні справи, сідали за стіл, обов'язково ж була молитва, і починали з Пасхи, саме Священної Пасхи. Але якщо у родині були дівчатка, і особливо дівчатка, то бабуня колись наливали глибоку таку мисочку і клали червоненькі яєчка, щоб ми умилися тією водичкою, щоб були гарними, щоб люди на нас звертали уваги, щоб ми були чемними і щоб здоровими росли, ну і насамперед, щоб гарними. То оце пам'ятаю із своєї родини. Окрім випікання Пасхи, символом Воскресіння Господнього є Великодні яйця, як ви вже говорили, так? Робили крашенки, робили писанки, підготовка була до Великодня самого, так? І ви говорили, що їх писали для кожного члена родини і для хрещених батьків, так? Тобто, які з собою брали до церкви на освячення і які що символізували, скажімо, ті писанки, крашенки? Ну, хочу сказати, що Страсний тиждень – це той тиждень, який був найтихіший протягом року. Немає іншого такого свята. Тобто не можна було співати, не можна було веселитися, не можна було танцювати, не повинно бути ніяких гульбищ. Тому що це називається Страсний тиждень. Саме в цей тиждень Ісус Христос муки терпів. Тобто це вважалося великим гріхом. Я би сказала, що писанку, як я вже говорила, писали цілий Великий піст. Чому? Тому що писанка – це, як справжня писанка, це не таке швидке дійство. Щоб писанку на справжню написати, це треба, щоб на одну писаночку йшло десь 1,5 години. Так. Чому писанка така популярна в Україні? До речі, де би не були українці по всьому світі, чи вони в Англії, чи вони в Америці, чи вони в Канаді, чи у Німеччині, чи в Австралії, де є українська діаспора, там пишуться писанки. Власне кажучи, це єдиний народ, який зберіг оцю прадавню традицію ще з часів Трипілля. Трипільці, можливо, не писали воском, скоріше всього, що не писали воском, але вони робили глиняну писаночку, потім камінну писаночку. Тобто символіка сонця, води, місяця була нанесена на яйці. Яйце – це символ життя, символ відродження. Адже ніхто і ніщо не може пояснити, чому з яєчка народжується живе курча, живе гусеня, живе каченя, яке встає і біжить, так як і маленька дитина. Де і як, то є Боже благословіння на все. Колись наші пращури писали писаночку навіть журавлину. Так, на журавлиних яйцях. Пишуть на гусячих яйцях, пишуть на качинних яйцях. І, до речі, кожен тах дає свою оригінальну писанку, тому що качина писанка, вона така, як воскова виходить, тому що сама шкорлупа інша. Гусине яйце – це прекрасне яйце, тому що на ньому можна розмістити багато.
Великий до речі, малюнок. Так. До речі, я показую вам писаночку пані Наталі Купріянівни Місяць, яка подарувала мені Україну. Це є мальованка, це не є писанка, це є мальованка. Тобто мальованка, писанка, дряпанка, крапанка. Отже, перед нами мальованка. Вона намальована акриловими фарбами чи гуашевими фарбами по ґрунті, який наносимо. Зараз, до речі, у магазинах дуже багато всяких є речей, які ми можемо примінювати. Я думаю, що прекрасна писанка, саме символіка пам'ять. Мак як символ пам'яті, сонечко як вічне джерело життя. Ось писанка, геометризована писанка. Тут поєднання і писанки, і мальованки. Хотіла би сказати, що сьогодні навчилися багато різновидів писанок робити. Ось, до речі, дерев'яна писаночка. Це зроблено в Карпатах. Ви подивіться, як філігранно зроблено, скільки треба часу, щоб зробити таку писаночку. Якщо вона свячена, вона теж може бути оберегом у своєму домі. Ось писаночка називається травлена писаночка. Писаночка, яка зроблена на темному яєчку, колір темного яєчка. Потім на 20 хвилин таки покриваємо воском оцей узор, який намалювали. Потім на 20 хвилин опускаємо в оцет, можна в соду, можна у сік квашеної капусти, але найкраще оцет. Ну, навіть у білизну, але найкраще оцет. Потім стираємо на свічці, стираємо віск і залишається отакий узор. До речі, а все інше вибілюється? Так, все відбілюється. Ось студенти для наших солдатів малювали власноруч такі писаночки намалювали, до речі, понад 100 писаночок, які вже передали в армію, так, на схід. І думаю, що ще будемо передавати. Є у мене писаночки, які приїхали до нас з Карпат, яка називається крапанка. Філігранна дуже робота. Тонесеньким писачком я навіть взяла показати, що то є писачок як голочка. Тут є така манюсінька лієчка, але туди важко закласти віск. То, до речі, саме оцією голочкою треба, щоб кипів віск, і вмочати в гарячий віск, і наносити узор, і наносити узор. Тут дуже прекрасна робота, їх тут є декілька. Я хочу відмітити те, що чому писанка стоїть на моєму столі, на нашому столі, чому я прийшла з писанками? Тому що я з родини, у якій писали писанки. Писанку писала прабабуня наша, писанку писала бабуня, писали мама. І тому я з цієї родини, де шанували писанку. Бабуню по вуличному називали Владимирка, тому що в неї зять був Володимир, і чоловік був Володимир. І саме на Великдень приходили до бабуні хрестувати, вітаючись святом Христос Воскрес, воістину Воскрес, і знали, що бабуня Владимирка дарує писанки. То ми весь піст, десь до 60 писанок писали. Сестра, я, мама писали писанки. Хочу ще відзначити, що у нашій родині був такий особливий, особлива символіка. Ну, зокрема, в колосок. Я не думаю, що тільки в нашій родині, але бабуня навчили нас ось в колосок. Це, до речі, із дому свого привезена писаночка. Потім, ось це, до речі, качине яєчко, це є писанка. В дубовий лист. Агрус, до речі, я не зустрічала ніде такої назви, в ялиночку, бабуні так говорили. Навіть не знаючи, що значили ті символи, люди у своїх витворах оцих дивних відтворювали той світ, який бачили навколо себе. І саме великодній кошик клали з собою і крашенки, і писанки, і колір, і малюнок великого значення, скажімо, не мали. Тобто малювали все те, що було важливе, все, що було сакральним і символічним, правильно? Ну так, писанку писали, майже писала вся Україна, тому що колись тримали пасіки. І хоча б три вулики в родині було, тобто писали воском.
був матеріал яким. А пісочок робили із шнурочка, з якими зав'язувалось взуття. Отой накінечничок, він колись сьогодні він пластмасовий, а колись він був желізний. Його відрізали, випалювали, прив'язували до палички, прикручували проволочкою і так писали. І то були дуже гарні філігранні писанки. Я навіть пам'ятаю ту писанку свого дитинства. Хочу сказати, що, на щастя, студентів ми навчили теж писати писанки. І минулого року ми звернулися до Трипільської писанки. І ось Трипільська писанка намальована Анною Євпак. У нас є понад 30 таких писаночок у музеї, бо в нас же є музей. Подивіться, яка багата символіка наших пращурів. Тобто безкінечність життя, засіяне поле, символи води, які продовжують і сьогодні виконувати майстрині, або ж ті, хто починає писати писанку. Є понад в одних джерелах, що понад 100 символів, в інших джерелах кажуть, що понад 150 символів. Поєднання цих символів може бути різне, але бажано дотримуватися символіки. Чому? Ну, то, мабуть, тому що це і дань традиціях, і кожен символ він несе своє магічне навантаження. Зокрема, все, що кругленьке, це символ сонця, бо ж пращури наші були язичниками. Всякі дуги, всякі напівкола – це символ місяця. Филяста лінія – це символ води. Наприклад, грабельки – це символ води, символ неба. Ну, хрест, само собою, вже відомо, що зараз це, що ми християни, але щоб ви знали, що язичники теж мали хрест, адже поздовжня лінія хреста, вертикальна лінія – це чоловіча енергія, це чоловіча сила, вогняна сила, а поперечна коротша лінія – це жіноча сила, водяна сила, і там, де вони з'єднуються, народжується нове життя, нові ідеї. Тобто хрест – це споконвічний знак, мабуть, наших пращурів, коли вони тільки починали розмовляти, починали спілкуватися між собою знаками. Мова з'явилася пізніше, ми знаємо. Ну, хотілося би сказати, що, на щастя, сьогодні дуже багато дітей пише писанок, пишуть в школах, пишуть в дитячих садочках. До нас цього року приходило десь 4 школи і 2 дитячих садочки, навіть школа-інтернат для глухонімих приходила, яка теж для армії АТО малювала писаночку. Ну, ось яка весела і приємна писаночка, яка називається символом життя, бо квіти, дерева, особливо дерево роду, це дерево роду – це єдність родини, це те, що показує, що ми є, ми були, ми є і ми будемо. Дуже така символічна і багата писанка. До речі, крім символів, які є на писанках, ще і колір мав значення. Бо червону писаночку, намальовану власноруч дівчиною, саме вона дарувала хлопцеві на Великдень у знак уваги, у знак любові, або хлопчик дарував дівчині. З темненькою писаночкою, ось такою, йшли на кладовище. Таку темненьку писаночку дарували старшим людям. Це, до речі, мальованка. Ну, чому темно? Не треба боятися темного кольору, бо це колір землі. Чорний колір – то колір землі, а червоний колір – то колір сонечка. Так що нічого, інколи бояться, а вона темна, вона чорна. Нічого страшного в тому. Адже ми знаємо, що ми хліборобська нація. Тому і землею колись клялись, землю давали, коли син їхав в армію, землю кидають за покійником, як прощання з рідною землею. Тобто нічого страшного в тому немає, що і темненька писанка.
Марія Володимирівна, ви говорили про те, що українці дуже мудра нація, нічого не роблять задарма, нічого не роблять даремно. Сам період, коли розписували писанку або крашенку, він був досить сакральним для самої родини, тому що за столом збиралися різні покоління. Це були і бабуня, і мама, і дітки. І то був той період, коли, як ви кажете, всі були з чистою душею, всі були в чистому одязі, з чистими думками, вони ділилися тими думками. І то був такий виховний період спілкування, так? Безумовно. Ну, до речі, от в нашій родині, коли ми починали писати писанку, ми всі одягали, ну, скажімо так, можливо, не нове, але все чистеньке. Обов'язково мили руки. Водичка, у яку, якщо яйця треба було фарбувати, обов'язково ж додавалася священна вода. Обов'язково читався «Отче наш». В 305-ту аудиторію, якщо сьогодні приходять студенти, я їм теж про це все говорю. І ми сідали і писали писанку. При такій роботі, при написанні писанок, можна було говорити про Бога, про щось про позитивне, про хороше. Можна було трошечки порадитись, але то все було шепотом, все було тихенько, ніколи не було криків, ніколи не було сердіння. Взагалі вважається, що якщо в жінки немає настрою, то навіть не можна сідати писати, тому що думки передаються. Адже писанку, якщо сідала мама писати писанку, то вона першу писаночку писала своїй доні, а донька пише мамі. Тобто кожна ж мати хоче своїй дитині побажати щастя та добра, а якщо сідаєш з поганими думками, то як то? Взагалі є таке повір'я, якщо вам подарували будь-яку чи писанку, чи крашеночку, чи дряпанку, тобто яєчко на Великдень, те яєчко треба зберегти, бо воно буде дуже помічне. Воно може охороняти хату від пожежі, воно може охороняти хату від грози, тобто від граду, оберігає хату від всього злого. Дякую. От ви сьогодні з собою, окрім писанок, окрім крашенок, принесли ще з собою такий гарний великодній кошик. Що має бути ще у великодньому кошику, окрім крашенок, писанок, окрім паски, власне? Такий кошик обов'язково ж клали м'ясо. Це ковбаску, це як символ ягнятки, яке приносили колись у жертву. Клали сіль. Сіль вважається, що її використовували від пристріту. Тобто клали ті речі, які можуть людину захистити. Хрін, мед, щоб солодким було життя, щоб бджоли роїлися. Пшоно, щоб курчата водилися, бо оте священеньке треба дати тим курчаткам. Добре було, чорний хліб клали обов'язково, хай то була цілушечка, бо його давали корові. Тобто все українців було продумано. Для кожного знаходилось у тому кошику подаруночок, скажімо так. Хрін, як згадка про те, що Ісус Христос різні муки переніс. До речі, кажуть, що обов'язково на Великдень колись у давнину були гойдалки, і молодь ходила гойдатися. До речі, це теж як згадка про те, що Іуда зрадив колись Ісуса Христа. А стосовно священних речей, навіть якщо десь упала кусочок паски чи кусочок шкарлупки священої, її не можна було викидати. Її можна було подрібнити і віддати курочкам. Вони будуть гарно нестись. А взагалі ще був українців такий звичай свячене яєчка нести в землю і закопати. Вважається, що то на цілий рік ми просимо землю, ми даруємо їй свячену писаночку чи яєчко фарбоване, і просимо землю, щоб вона нам віддячила, щоб вона нам дала хороший урожай. Окрім того, казали, що потрібно, можна освячувати ще ніж, аби свяченим ножем розрізати посвячену паску, так? Взагалі, я зустрічала, що не рекомендується, щоб був ніж. Але у багатьох випадках, от саме люди, які допомагають лікувати, от використовують священий ніж. Священий ніж, він теж є як оберіг. Не можу сказати, бо в одній літературі є таке, що голку навіть. Якщо так. Людина погано бачить, то кажуть, що треба посвятити голку і дивитися крізь вушко, і тоді ти станеш краще бачити.
Ну, тобто, є всякі речі. І, до речі, хотіла би ще звернути увагу, що стосовно навіть писанок і символіки, що Україна наша багаторегіональна. На Слобожанщині пишуть свою символіку, подоляни пишуть свою, поліщуки пишуть свою, полтавці пишуть свою, а галичани свою писанку. Ну, на превеликий жаль, можу сказати, що у нас на Поліссі символіка, ну от я беру писанку 910 року, 909 року, я мала стосунки з краєзнавчим музеєм, у нас символіка не дуже багата. Найбагатша символіка – це, звичайно, Передкарпаття та Закарпаття. У них дуже багатий колорит. От я можу ось показати, як сама кольорова гама, так і символіка. Ви подивіться, як то можна отаке вималювати. Виявляється, можна. Так, виявляється, можна. І, до речі, це не тільки майстрині, а це прості люди сидять вдома, навчаючи своїх дітей. Це в мене є великоморожну хороша родина, до якої я їжджу. Це вони писали, і я сиділа біля них, дивилася, як вони пишуть писанку. Ну і, до речі, оце теж. Дякую, Марія Володимирівна. Дякую за ці чудові писанки, які ви сьогодні принесли, показали і розказали багато цікавого і корисного. Світлої неділі скрізь звучить піднесене вітання «Христос воскрес!». У відповідь чується радісне «Воістину воскрес!». За давньою традицією, після такого вітання люди тричі цілуються та вручають одне одному писанки, як великодній дар. Хочу побажати, аби усі ми не забували про тих у цей день, хто у ці святкові дні особливо потребує допомоги і турботи.